Уболівальники іллічівця готують бойкот своїй команді. Їх улюбленці опинилися у зоні виліту з чемпіонату України. Через це у відставку пішов головний тренер маріупольців Валерій Яремченко, якого звільнили також після тиску з боку уболівальників. Ймовірно, останньою краплею терпіння місцевих фанів стало скандальне ДТП за участі футболістів, орендованих у Шахтаря. У ніч з 9 на 10 жовтня у центрі Маріуполя автомобіль «Інфініті», керований футболістами, вилетів на зустрічну смугу і протаранив Рено, пасажири якого отримали важкі травми. У той же час самі футболісти і лічився не постраждали.